У цьому відео ми поговоримо про те, як забезпечити сталість програм профілактики ВІЛ та догляду і підтримки в умовах пандемії COVID-19. Ми розглянемо, як організувати роботу під час карантину, забезпечити функціонування пунктів надання послуг профілактики та сайтів догляду і підтримки із дотриманням санітарних норм та правил інфекційного контролю, а також, як правильно використовувати засоби індивідуального захисту. Вивчайте ситуацію в регіоні щодо COVID-19 та введених обмежувальних заходів. Регулярно слідкуйте за оновленнями, адже ситуація може суттєво змінюватись як на рівні країни, так і на рівні окремого регіону. Тому будьте готові до оперативних змін. Важливо використовувати лише достовірну інформацію та не розповсюджувати фейки. Спирайтесь на надійні офіційні джерела – сайти уряду, Міністерства охорони здоров'я України, Центру громадського здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Багато корисної інформації ви знайдете на спеціалізованих офіційних інтернет-ресурсах з питань COVID-19. Розробіть гнучкий план заходів протидії COVID-19, виходячи із загальної ситуації в регіоні та внутрішніх ресурсів. Врахуйте наявні та потенційні можливості зовнішньої допомоги, замовника послуг, донорів, благодійні та волонтерські організації, органи державної влади та місцевого самоврядування. Співробітники організації мають використовувати лише достовірну інформацію. Завжди акцентуйте на цьому увагу. Та навчайте свій персонал користуватись надійними джерелами. Усі працівники повинні дотримуватись правил гігієни, санітарних норм та інфекційного контролю. Також вони повинні знати симптоми COVID-19 та впевнено діяти при їх виявленні. Ознайомте свій персонал із алгоритмом дій у такій ситуації. Тримайте під рукою контактні номери телефонів медичних установ та гарячих ліній, за якими необхідно звертатись. Визначте посадову особу, відповідальну за розробку та запровадження плану заходів протидії COVID-19. За замовчуванням – це керівник організації, який несе відповідальність за всі аспекти її діяльності. Також можна додатково призначити особу, яка безпосередньо координуватиме заходи та здійснюватиме поточний контроль їх виконання. Вкрай важливо посилити командну роботу. Залучайте до розробки плану дій всіх співробітників, виконавців та надавачів послуг вашої організації. Це дозволить напрацювати найбільш дієві стратегії та підходи на всіх рівнях, посилити організаційну структуру та зменшити ризики втрати ефективності. Розробіть чіткі та детальні інструкції з організації роботи та надання послуг для співробітників та виконавців. Обговоріть з усіма членами вашої команди особливості роботи в умовах обмежень та ознайомте їх з інструкціями. Перегляньте графіки роботи адміністративного та офісного персоналу та максимально переведіть роботу у дистанційний режим. Наради, робочі зустрічі, тренінгові та навчальні заходи також мають проводитись дистанційно. Оцініть потреби у засобах захисту та забезпечте ними персонал. Зверніть увагу, незважаючи на централізовані поставки, повноцінний захист співробітників належить саме до вашої сфери відповідальності. Залучайте всі можливі ресурси, адже від цього залежить життя та здоров'я людей, збереження команди, сталість та ефективність надання послуг. Обов'язково документуйте всі ваші напрацювання, обмінюйтесь досвідом та кращими практиками. Виходьте з того, що вам необхідно зберегти максимально розгалужену мережу пунктів надання послуг навіть під час карантину. Вона має враховувати графіки роботи партнерських організацій, медичних установ, поведінкові особливості та потреби клієнтів. Якщо рух громадського транспорту обмежений, ми рекомендуємо організовувати роботу надавачів послуг так, щоб до пункту можна було дістатись пішки.
Якщо в організації є власний транспорт або мобільна амбулаторія, використовуйте їх максимально ефективно. Перегляньте графіки виїздів, оцініть потреби клієнтів та здійснюйте виїзди в ті місця та пункти, надання послуг на яких стало неможливим через запроваджені обмеження. Бажано мати контактні номери телефонів клієнтів та за можливості організовувати надання послуг за попереднім записом. Це дозволить надавачу заздалегідь підготувати необхідні матеріали та скоротити час очного контактування з клієнтом. Інформуйте клієнтів та отримувачів послуг про необхідність дотримання інструкцій та запобіжних заходів протидії COVID-19. Якщо клієнт має симптоми респіраторного захворювання, особливу увагу під час консультування необхідно приділити терміновому зверненню за медичною допомогою. Усі працівники та відвідувачі пункту мають притримуватись соціальної дистанції не менше 1.5 метра. Організовуйте надання послуг так, аби на пункті були одночасно присутніми не більше 3 клієнтів. При роботі та наданні послуг в приміщеннях, стаціонарному пункті, офісі організації, лікувально-профілактичній установі або ж в мобільному пункті чи амбулаторії допускайте всередину не більше 1 людини, а чергу організовуйте ззовні із дотриманням соціальної дистанції. Варто надавати клієнтам послуги максимально оперативно. Вони повинні знаходитись в приміщеннях якнайменше. Наприклад, якщо дозволяє погода, клієнту слід очікувати результату швидкого тесту на вулиці. Якщо надавач послуг почуває себе погано, якщо він має симптоми респіраторного захворювання, кашель, підвищену температуру, утруднене дихання, він в жодному разі не повинен працювати. Він має сповістити про це керівника та негайно звернутися за медичною допомогою. Працівникам пунктів надання послуг необхідно регулярно обробляти руки, робочі поверхні та матеріали з використанням спиртовмісних антисептиків згідно інструкції. Надавачі послуг завжди повинні мати їх при собі. Також необхідно часто та ретельно мити руки з милом, не менше 40 секунд. При цьому перевагу краще надавати милу, яке добре піниться. За відсутності такої можливості обробляти руки антисептиком. Але не варто обробляти антисептиком рукавички, оскільки це може призвести до їх пошкодження. Працівники пунктів надання послуг повинні проводити регулярну санітарну обробку та дезінфекцію приміщень та мобільних пунктів, в тому числі з використанням бактерицидних ламп згідно інструкції виробника. Протягом усього часу надання послуг соціальні працівники повинні перебувати у захисних масках та регулярно їх змінювати. Як часто це потрібно робити, зазначено в інструкції виробника. Також ми рекомендуємо забезпечити масками клієнтів, особливо тих, які мають симптоми респіраторного захворювання. І в стаціонарних, і в мобільних пунктах необхідно передбачити для клієнтів можливість для дезінфекції рук. Перед початком надання послуг соціальний працівник повинен візуально оцінити стан клієнта та провести опитування з використанням короткої скринінгової анкети. Це дозволить визначити ризики респіраторного захворювання та обрати подальший алгоритм дій та взаємодії з клієнтом. Необхідно уникати близького контакту з тими, хто має симптоми респіраторних захворювань, підвищену температуру або кашель, а також відмовитись від рукостискань з колегами та відвідувачами пункту. Також надавачі послуг не повинні брати сторонні, чужі предмети та картки клієнтів в руки. Клієнту необхідно пред'являти картку самостійно так, аби надавач послуг міг зафіксувати у щоденній документації унікальний ідентифікаційний код. Адаптуйте графіки роботи сайтів догляду і підтримки та надавачів послуг із урахуванням карантинних обмежень та особливостей роботи лікувально-профілактичних установ. Міжсекторальна взаємодія з медичними працівниками дозволить вам напрацювати найбільш раціональний маршрут пацієнта для отримання медичних послуг та послуг догляду і підтримки. Оцініть можливості запровадження дистанційного проведення інтервенцій,
При цьому для оперативного реагування на потреби проєкту та проведення очних сесій ми рекомендуємо запровадити графік чергувань надавачів послуг протягом встановленого часу роботи сайту догляду та підтримки. Запровадьте належні заходи інфекційного контролю на сайтах догляду і підтримки. Вони мають відповідати загальним рекомендаціям для стаціонарних пунктів від призначення відповідальної особи та проведення інструктажів для персоналу до забезпечення надавачів послуг та клієнтів засобами індивідуального захисту та санітарної обробки приміщень, робочих поверхень та матеріалів. Ефективно використовуйте можливості зворотнього зв'язку з клієнтами для підтримки контакту та адаптації індивідуальних планів роботи в умовах карантинних обмежень. Доповніть консультативні сесії для клієнтів тематикою COVID-19. Ми рекомендуємо обговорити з клієнтом можливості дистанційного проведення сесій та обрати для цього найбільш зручний спосіб. Тим не менше, вступні сесії необхідно проводити очно, адже важливо налагодити комунікацію, сформувати довірливі стосунки та розробити індивідуальний план супроводу. Також необхідно, аби клієнт підписав інформовану згоду. При проведенні очних сесій необхідно візуально оцінити стан клієнта та провести скринінг за допомогою анкети на наявність симптомів респіраторних захворювань. Протягом всього часу надання послуг і соціальний працівник, і клієнт повинні бути забезпечені засобами індивідуального захисту та витримувати соціальну дистанцію. Розробіть план підтримки для тих клієнтів, які не мають можливості самостійно дістатись до лікувально-профілактичної установи та сайту догляду і підтримки. Якщо в організації є транспорт, розгляньте можливість його використання для цілей діяльності з догляду і підтримки. Для того, аби клієнти отримували лікування безперебійно та вчасно, ми рекомендуємо укласти договір із логістичною компанією. Вона доставлятиме антиретровірусну терапію тим клієнтам, які не мають можливості отримати ліки самостійно. При пакуванні посилок слід пам'ятати та дотримуватись правил інфекційного контролю. Ретельно документуйте результати запроваджуваних інтервенцій, в тому числі зазначаючи в проєктній документації спосіб проведення сесій та результати роботи з клієнтом. Після використання засобів індивідуального захисту важливо утилізувати їх правильно. Використані маски, рукавички, інші засоби не можна просто викидати у смітник. Обробіть їх антисептиком або дезінфекційним засобом та покладіть у цілий пакет, бажано із зіплоком або пластикову ємність. Ємності для утилізації повинні зберігатись в приміщеннях з обмеженим доступом та бути стійкими до механічних пошкоджень. Ємності із використаними засобами індивідуального захисту необхідно передати на утилізацію в організацію, яка має ліцензію на роботу з такими відходами. Для отримання інформації ми рекомендуємо звернутись до органів місцевої влади або закладів охорони здоров'я. Також, якщо ви маєте договір на утилізацію використаних шприців та голок, зверніться до цих організацій. Можливо, вони зможуть також утилізувати засоби індивідуального захисту. Надані рекомендації допоможуть вам організувати роботу безпечно, без втрати ефективності вашої діяльності. Будьте здорові!